Вітаю, підбиваємо інформаційні підсумки тижня, що минає. В студії працює Світлана Комлєва, і сьогодні випуску ви побачите. Подолати вето – кримінальна відповідальність за незаконне перевезення необроблених лісоматеріалів. Зміни нарахування субсидій, як і кому держава відшкодовуватиме кошти за оплату комуналки. Візит заступника міністра освіти – як об'єднати українську та угорську молодь. Маркування продуктів – про що можуть розповісти етикетки на товарах. Окрім цього, у програмі «7 днів» про благодійну акцію на підтримку маленької Аніти Білей, про те, як ужгородцям захистити оселі від нечистот, про нові лісові дороги, а також які рішення приймали на Хуській та Тячівській районних сесіях. У ЄС назвали термін, в який очікують початок роботи антикорупційного суду. Це кінець 2018-го. Боротьба з корупцією є ключовим компонентом угоди про асоціацію між ЄС та Україною. Про це йдеться в повідомленні на сайті ЄС. В об'єднанні країн зауважили, що це піде на користь українським громадянам і підприємствам. Також у Євросоюзі нагадали, що антикорупційний інститут має бути повністю незалежним при виконанні свого завдання і одночасно з цим не мати надмірного впливу. Покривають гральний бізнес. Голова ОДА Геннадій Москаль звернувся до прокурора Закарпатської області Володимира Гаврилюка, генпрокурора України Юрія Луценка та міністра внутрішніх справ Арсена Авакова із заявою щодо діяльності нелегальних гральних залів на Закарпатті. Каже, незважаючи на прийнятий Верховною Радою закон про заборону грального бізнесу і запровадження кримінальної відповідальності за його порушення, гральний бізнес на Закарпатті представлений у всіх районах і процвітає так, як не процвітає у жодному іншому регіоні України. Геннадій Москаль каже, боротися з гральним бізнесом – прямий обов'язок управління захисту економіки. Однак працівники УЗА не тільки не помічають численних гральних закладів, а, як стверджують прості люди, відкрито їх покривають. Також на сайті Геннадія Москаля опубліковані адреси гральних закладів, які вони отримали на свою електронну адресу після звернення до громадськості. Затримання голови Виноградівської РДА працівниками управління захисту економіки начебто на отриманні хабара чистої води провокація, стверджує голова Закарпатської ОДА Геннадій Москаль. Так чиновник відреагував на публікацію відео, де записані розмови Михайла Росанюка і начальника відділу освіти Юрія Свища. За словами голови ОДА, на змонтованих фрагментах відео немає жодного факту прохання, а не то, щоб вимагання грошей з боку голови РДА. Обласна державна адміністрація буде добиватись закриття кримінального провадження ще на стадії досудового слідства. Голова Закарпатської облдержадміністрації направив листа Генпрокурору України, в якому вказує на незаконність дій працівників управління захисту економіки при викритті голови Виноградівської РДА. Геннадій Москаль просить Юрія Луценка доручити працівникам Генеральної прокуратури України перевірити джерело походження коштів, переданих Михайлу Росанюку як хабар, як стверджує губернатор, це кошти з покривання грального бізнесу на Закарпатті. Встановити, хто був понятими, оскільки у всіх трьох випадках були заздалегідь підготовлені жителі міста Ужгород, хоча передача коштів здійснювалася у Вільхівці та Мукачеві. Дати оцінку діям працівників поліції, зокрема, хто і в рамках розслідування якої кримінальної справи дав дозвіл на прослуховування телефонних розмов голови ОДА. З'ясувати, хто і на яких підставах оприлюднив записи телефонних розмов на сайті Управління захисту економіки в Закарпатській області. Президент України Петро Порошенко ветував закон, який пропонує запровадити кримінальну відповідальність за незаконне перевезення необроблених лісоматеріалів через кордон. Нагадаємо, з 2016 року в Україні діє мораторій на експорт лісу-кругляка. А на початку липня 2018-го народні депутати проголосували за законопроект, який передбачає посилення відповідальності за його незаконне вивезення. Зокрема, радикальна партія Олега Ляшка почала боротьбу за подолання вето президента. Більше про це у сюжеті далі. Із 2016 року в Україні діє мораторій на експорт лісу-кругляка. А 3 липня Верховна Рада ухвалила новий закон радикальної партії Ляшка про боротьбу із контрабандою лісу-кругляка номер 5495. У ньому йдеться про повну заборону на експорт дров, також про суворе покарання для контрабандистів – від 3 до 5 років тюрми і до 12 років за рецидив. Документ посилює і штрафи за незаконну заготівлю лісоматеріалів та порушення правил відновлення лісових насаджень.
З України йде величезні обсяги контрабанди. Це означає, що програє легальна економіка, легальний виробник, і українці програють, тому що вони втрачають робочі місця. Та 23 липня Петро Порошенко ветував законопроект, повернув документ зі своїми пропозиціями. В адміністрації президента наголосили, що він підпише закон після внесення парламентом відповідних змін до нього, а саме вилучення заборони вивезення з України паливної деревини. У пропозиціях президента зазначено, що цей пункт порушує міжнародні зобов'язання України, взяті згідно із протоколом про вступ України до Світової організації торгівлі та із зобов'язаннями України за угодою про асоціацію між Україною з однієї сторони та Європейським Союзом, Європейським співтовариством з атомної енергії і їхніми державами-членами з іншої сторони. Наші європейські партнери закривають очі. Вони роблять вигляд, що немає контрабанди, з України везуть дрова, а в Європу привозять необроблений ліс, який вони потім переробляють і в 100 разів дорожче нам продають меблі. Ці документи з пропозиціями Порошенка вказують на те, що Україна не може встановлювати ніякі заборони чи обмеження, крім мит, податків чи інших зборів, чи то у формі квот, імпортних або експортних ліцензій чи інших заходів. Однак радикальна партія Ляшка, автори закону, боротимуться за подолання вето президента. Переймаються питання мораторію на вивіз деревини і на Закарпатті, області, що мають чи не найбільші площі лісів. Всі наші депутати, зокрема в 6 районах Закарпатської області, подали відповідь не звернення в місцеві ради, щоб вони підтримали і подали спільне звернення про подолання вето президента. Зокрема, 16 серпня у ході засідання сесії Хуської районної ради за ініціативи фракції Радикальної партії Ляшка депутати вже направили відповідне звернення. Ми вважаємо, що це величезна помилка, вкрадення українців робочих місце, достойні заробітні плати та однаково екологічні безпеці держави. Вимагаємо від голови Верховної Ради України, народних депутатів України винести на розгляд парламенту питання подолання вето президента на закон України номер 5495 про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо збереження українських лісів та запобігання незаконному вивезенню необроблених лісоматеріалів. Норми закону відповідають державним інтересам України та не суперечить жодним міжнародним домовленостям України. Однак Надія Попадюк стверджує, на депутатів від радикальної партії у Хуській районній раді тиснуть. На даний момент наша держава заробляє тільки 2 мільярди доларів саме на готовій продукції з деревини, в той час як наш сусід Польща – 20 мільярдів. На даний момент чиниться дуже великий тиск на наших депутатів. Це те, з чого дуже багато хто заробляє мільйони, в той час як держава втрачає мільярди. Водночас, за словами лідера радикальної партії Олега Ляшка, разом із мораторієм на вивезення лісу-кругляка, цей законопроект стане ефективним інструментом захисту деревообробної промисловості, допоможе створити десятки тисяч робочих місць і одночасно з цим зберегти та відновити лісовий фонд. Два десятка питань порядку денного розглянули хуські районні обранці на черговій сесії. Зокрема, заслухали інформацію про стан боротьби з злочинністю та охорони громадського порядку. За поточний період у нас зареєстровано 296 крадіжок. Якщо взяти порівняно з минулим роком, дійсно ріст крадіжок у нас збільшився, можна казати, що удвічі. Важка співпраця населення із поліцією. Зазвичай у нас як? Моя хата з краю, я нічого не знаю. Водночас голова Хуської РДА зауважив, лише на одному правоохоронцеві Хуського відділу поліції лежить вирішення не одного десятка справ. Власне, сьогоднішній день працює 11 так званих оперів, працівників дальнього розшуку. Буквально таким простеньким математичним розрахунком 490 справ на одну особу на місяць, 15 заяв на одну людину. Фізично встигнути, опрацювати кожну заяву є просто нереально неможливо. І десь у тих умовах, у яких ви дійсно працюєте. Наступним розглянули питання стану реформування Хуського центру первинної медико-санітарної допомоги. Виконувач обов'язків головного лікаря каже, розпочали низку змін з підписання угоди з Національною службою здоров'я України. Маємо надію, що з 1 жовтня ми вже будемо отримувати фінансування напряму від Національної служби здоров'я. Фінансування нам буде приходити в залежності від капітаційних ставок. Тобто це коефіцієнти в залежності від вікових категорій. Щодо підписаних декларацій, то за словами виконувача обов'язки головного лікаря, їх наразі вже більше 12,5 тисяч. Хустяни активно долучилися до підписання декларацій. Більшість уже обрали свого сімейного лікаря. Закликає медик до такої активності і жителів сіл району. Медичні питання активно обговорювали під час сесії Тячівської районної ради. Тут призначили головного лікаря Центру первинної медико-санітарної допомоги. У нас був центр, який не запрацював, ми його ліквідували, створили нове некомерційне підприємство,
призначили тимчасово виконуючий обов'язки Тетяну Степанівну Лебедєву, після чого було оголошено конкурс. Так як вона на сьогоднішній день єдина, хто подала документи для участі в конкурсі, вона цей конкурс є переможцем цього конкурсу. На сьогоднішній день пропонується її призначити головним лікарем центру. Депутати внесли зміни та доповнення у статут комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги». Також зміни внесли до штатного розпису первинки. З 1 вересня 2018-го нововведення торкнуться і стоматології. Утримувати навіть ту стоматологію сьогодні за державні кошти, так як ми на ню витрачали близько 5 мільйонів гривень, на сьогоднішній день ми змушені були це зробити, зробити госпрозрахунок. Те, що ми зараз лишили ті посади лікарські, які будуть фінансуватися з бюджету, які ми будемо закладати на наступний рік, ми змушені це були зробити, і ці посади ми залишаємо як для невідкладної допомоги. Тому так і ці лікарі, вони будуть ургентні, ми мусимо мати ургентного лікаря. Після майнових питань затвердили та внесли зміни та доповнення у програми соціально-економічного розвитку Тячівщини. На завершення залишили бюджетні питання. Кошти, які ми скеровували, це кошти на заробітну плату, це в нас є такі, як минулорічні ще борги за різні об'єкти, де були виконані роботи, берегоукріплення, дороги, дамби. То ми зараз також спрямували ці кошти, щоб розраховуватися з боргами. За даними Держстату, в Україні зростає кількість працівників, які заробляють більше 10 тисяч гривень на місяць. Частка таких працівників у загальній кількості працюючих громадян досягла майже 27%. У минулому році цей показник не перевищував 17. Скорочується кількість працівників, які отримують мінімальну зарплату з 9% в минулому році до 7,5% в цьому. До 4 тисяч гривень на сьогодні отримують 15,5% робітників. У минулому році їх було 24,5%. Частка працівників із зарплатою в межах 8-10 тисяч гривень зросла за рік з 9,5% до 11%. Про це повідомили у прес-службі Кабінету міністрів України з посиланням на аналіз Державної служби статистики нарахованих зарплат за червень цього року. Кількість отримувачів субсидій в Україні цього року суттєво скоротиться. До прикладу, на Мукачівщині очікують скорочення кількості субсидіантів майже на третину. Це пов'язано, перш за все, з нововведеннями у призначенні субсидій у 2018-му. У Мінсоцполітики наголошують, правила нарахування субсидій дещо змінилися для того, щоб допомога від держави була доступною лише тим, хто її дійсно потребує. Кому нарахується, кого позбавлять субсидій, цьогоріч дізнавалась Ірина Ковальчук. Найбільш вразливі категорії населення вже звикли отримувати субсидії на комунальні послуги. Не виключення і жителі Мукачівщини. Ми пенсіонери, я з Кличанова роду, і обов'язково у нас є субсидія, і в прошлому році була, і позапрошлому, ми дуже задоволені. В цьому році прийшло поки що нульова, але раз прийшла бумажка, то субсидія прийде. І ми дуже задоволені. Нам цього року вистачило, що ми не доплачували навіть, тільки обов'язковий платіж. Не виходить. Я хочу отримувати достойну зарплату і платити. Але в розумних, як кажуть, розмірах. Квартирну плату. Моя мама пользується субсидіями. На сьогоднішній день это к современным пенсиям это просто спасение. Дали, і тепер відказ, що то достали. Не знаю, чому. Понимаете? А у мене 2400 з чим-то там. Пенсії мужу теж так, на інвалід ребенок маю теж пенсію. Звісно, допомагає суті. Отак я на зарплату малі 3000, що то там? Кобо заплатив, коли тисячку намотать. Та коли дуже холодно, і 1000 кубів намотує на місяць, то огромні гроші кото заплатить. А що ти що? Дуже допомагає. А кіт не дадуть, буде щось страшне. 88 населених пунктів, 39 селищних та сільських рад, 33 тисячі дворогосподарств, майже 102 тисячі населення Мукачівщини перебуває на обліку управління соціального захисту населення Мукачівської РДА. З них 14,5 тисяч – заявники на отримання субсидій. У зв'язку з останніми нововведеннями у законодавстві при призначенні житлових субсидій очікується значне зменшення отримувачів такого виду допомоги, як житлові субсидії. У зв'язку з тим, що наша держава обрала європейський напрямок вектор розвитку, нововведення більше стосується того, аби дійсно ті
допомоги попали в сім'ї тих людей, які дійсно потребують допомоги. У результаті інспектування дворогосподарств та окремих отримувачів державних допомог працівники соцзахисту населення виявляють випадки неправомірного використання субсидій. Звичайно, є і зловживання. Другий момент, дійсно, люди можуть приховувати свої там, може, статки, прибутки і тому подібне, проживають не за тими адресами, які вказані. Більшість людей дотепер, які мали, не мали працевлаштування, приходили на комісії. Комісія інколи, входячи у важкий матеріальний стан, да, сім'ї призначала таким громадянам, членам сімей, допомогу. У 2018 році на субсидіантів очікує низка нововведень. З 1 травня змінилися правила призначення житлових субсидій. Якщо останні 3 роки субсидії призначались незалежно від влаштування на офіційну роботу, тобто всім призначалося, давалися якісь норми, було доходи розраховувалися непрацюючим працездатного віку, там один прожитковий, потім 2 прожиткових з наростаючим від 15-го року було. В цьому році все, з 1 травня право на субсидію мають тільки ті, хто мають офіційні доходи. Ті, хто працюють неофіційно, не працюють, право на загальних підставах на призначення житлової субсидії не мають. Особи, які працюють на території України, можуть заключити договір з пенсійним фондом про сплату єдиного соцвнеску і тоді мають право після 2 місяців сплати звернутися на комісію. І якщо після обстеження матеріально-побутових умов виявиться, що сім'я справді потребує допомоги, тоді можуть призначити субсидію. Але такі сім'ї, де немає офіційної зарплати, є сплата єдиного внеску, іде в доход 5238 чи 336, там 3 прожиткових мінімуми. І умовою обов'язковою для призначення субсидії є не тільки попередні 2 місяці сплата єдиного внеска, а протягом отримання всіх місяців. Тобто, якщо ми призначаємо субсидії з 16 жовтня по 15 квітня, значить всі місяці – жовтень, листопад, грудень, січень, лютий, березень, квітень – має бути сплата єдиного внеска. Якщо хоч за 1 місяць поступає інформація від пенсійного фонду, що не сплачено, субсидія анулюється з самого початку. Працівники управління соцзахисту кажуть, проблема виникла з особами, які доглядають за інвалідами першої групи та людьми старше 80 років. Проте субсидію доглядальникам призначать лише після інспектування такої родини, аби переконатися, що догляд ведеться на належному рівні. Так само, якщо сім'я, да, справді є бідствує, скажімо, і є непрацюючі, так само мають право звернутися на комісію. Комісія виїжджає, інспектора пишуть акт обстеження, там тепер нові вимоги, що вважати тяжкі сімейні обставини, чому сім'я не спроможна оплачувати комунальні послуги. І після цього, після акту обстеження, виноситься вже рішення, і комісія рішає, призначити такі сім'ї субсидію чи не мати. Відмовлять цього року у субсидії, якщо площа будинку більше 200 квадратних метрів, а квартира більше 120 квадратів. Субсидія не призначається, оскільки вважається, що така сім'я не мало забезпечена. Це ж стосується і родин, які здійснили покупку на суму вище 50 тисяч гривень і володіють автівкою до 5 років випуску. Працівники соцзахисту населення просять громадян повідомляти про такі факти, щоб потім не повертати використану неправомірну допомогу. До прикладу, на Мукачівщині тільки цього року 97 анулювали субсидії саме з подібних причин. Раніше у нас було таке рішення комісії, ми призначали на факт проживання, тобто прописані 6 чоловік, по факту живуть пенсіонери, діти, внуки знаходяться за кордоном. Такі справи теж не розглядаються на комісію. За кордоном може знаходитись людина, яка ну, береться, призначається субсидія, якщо є офіційні доходи в Україні. Тобто пенсіонер і пішов за кордон, має право, бо в нього вже є пенсія в Україні. А якщо людина не має доходів в Україні і є, що в нас живе за кордоном або на заробітках більше 60 днів перебувала, субсидія навіть теж на комісію не виноситься. Якщо раніше субсидія призначалася тільки на зареєстрованих осіб, то з 1 травня 2018 року до складу сім'ї відносяться члени домогосподарства і члени сім'ї. От є в мене жінка і 2 дітей, на прикладі.
а чоловік зареєстрований за іншою адресою. Ми раніше його не брали до складу сім'ї, ми брали тільки тих, хто зареєстрований, його доходи. Тепер такі сім'ї мають звернутися, опять-таки, вони не йдуть на масове призначення наше, автоматичне, як кажуть. Вони мають звернутися з новою заявою декларацією, мають указати цього чоловіка, ми його тепер доходи, його самого ми не беремо до складу сім'ї при розрахунку норм. Але його доходи ми маємо врахувати туди, де його сім'я проживає. Тобто такі сім'ї теж мають самостійно прийти, заповнити заяву, декларацію, зазначенням, що якщо член сім'ї або жінка, от чоловік по окремим адресам прописані. Автоматично не призначають субсидію і людям, у яких змінився дохід. Їм також треба прийти до управління соцзахисту у жовтні і заповнити нову заяву-декларацію. Варто додати, субсидії тепер розраховують не на рік, а двічі – у травні і жовтні. У зв'язку з такими нововведеннями у призначенні субсидій кількість отримувачів державних допомог на Мукачівщині скоротиться майже утричі, прогнозують працівники соцзахисту населення. Варто сподіватися, люди, які дійсно потребують фінансової підтримки, таки отримають її, як декларує Мінсоцполітики. Соціальну допомогу від держави на Закарпатті все ще не отримують 59 дітей-сиріт. Серед основних причин цього – новопризначення, переоформлення документів тощо. Фахівці служби у справах дітей облдержадміністрації здійснили моніторинг виплат державної соціальної допомоги на дітей, які виховуються в сім'ях опікунів, піклувальників за підсумками першого півріччя. Встановлено, що на території області нині проживають 1452 дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування, зокрема півсотні з інших регіонів України. Отримують державну соціальну допомогу 1493 дитини, 821 з них – в максимальному розмірі. На Закарпаття з робочим візитом приїхав заступник міністра освіти України Павло Хобзей. Свою прес-конференцію з журналістами головний освітянин розпочав з теми реформи освіти. Нагадаємо, вже з 1 вересня першачки вчитимуться за новою концепцією Міністерства освіти «Нова українська школа». Це вже не пілотування, це вже не експеримент, це вже початок роботи. Реформу прийняли 2 роки тому, спочатку на освітянській колегії, згодом її підтримав уряд. Основна мета реформи – навчити дітей вміти застосовувати свої знання на практиці, критично мислити, а головне – не боятись висловлювати свою думку. Для нас більш важливо навчити учнів ставити питання, ніж давати відповідь. А якщо давати відповіді, то обґрунтовувати, і це має бути відповідь їхня, з їхнього розуміння, з їхніх цінностей і ставлень. Тому що другий елемент, крім компетентності, це є цінності і ставлення. І ми говоримо про школу партнерства, ми говоримо про гідність як учня, так само гідність вчителя. У зв'язку з реформою уряд виділив 3 мільярди гривень на модернізацію навчання. За ці кошти планується навчати вчителів, в тому числі і тих, хто працює зі школярами з особливими потребами, закупити нові меблі, обладнання. 1 мільярд гривень виділений спеціально під нову українську школу, 400 мільйонів на дидактичні матеріали, 200 мільйонів на придбання, ми це називаємо фабрика друку, це є комп'ютер, це є принтер, це є ламінатор, 900 мільйонів, це кошти пішли на автобуси, понад 400,5 мільйонів на кабінети природничо-математичні для шкіл, які мають цей профіль. Що стосується вчителів, то зі зростанням мінімалки на 11% зросте їх заробітна плата. Для вчителів перших класів, вчителів української мови у школах нацменшин, директорів та заступників, які відповідають за початкову школу, чекає мінімальна надбавка 20%. GoCamp Закарпаття – масштабний проект, покликаний об'єднати українську та угорську молодь. Це пришкільні мовні табори за участі іноземних волонтерів та українських менторів. Старт цьому проекту дав заступник міністра освіти і науки України Павло Хобзей. За його словами, такі табори дадуть можливість представникам національних меншин, які не володіють українською мовою, краще її вивчити. І таким чином вдасться підтримати угорську громаду та зблизити її з українською культурою та мовою. Більше про новий проект – наш наступний матеріал. GoCamp – пришкільні мовні табори, в яких учні шкіл мають змогу покращити свої знання з англійської мови. Цього року проект реалізовують і на Закарпатті. Зокрема, учні 10 шкіл Бергівського району протягом 10 днів шляхом спілкування з англомовними волонтерами та за допомогою сучасних методик вдосконалювали свою англійську. Програма GoCamp – це пришкільні мовні табори, яка реалізовується вже 3 роки в Україні, але на Закарпатті цей проект реалізовується вперше. І він реалізовується як для угорських, так і для українських школярів. Для того, щоб відбулося таке взаємопроникнення культур, для того, щоб відбулася інтеграція, для кращого розуміння один одного, культур –
мов і для об'єднання, власне. Діти долали бар'єр мовний. Тобто, якщо вони мали словниковий запас і вони боялися говорити, то тут оце емердженс, це занурення в цей мовник, коли тобі не дозволяють говорити там рідною мовою, а ти повинен говорити англійською мовою, і воно дає свої, дійсно дає свої успіхи. Програма реалізовується для угорських та українських школярів. Ініціаторами проекту є Міністерство освіти і науки України та громадська ініціатива Go Global за підтримки посольства США. Він йтиме 10 днів. Займаються спільно з дітками не тільки українські школярі і ментори з Києва, а також іноземні волонтери. Зокрема, в школі, в якій ми зараз знаходимося, працює волонтер з Великобританії та волонтер з Туреччини. Волонтери приїхали за свої кошти в Україну. Їм це теж цікаво, тому що вони хочуть дізнатися більше про українські традиції, а в даному випадку ще більше про угорські традиції. Варто зазначити, що під час табору пропагується не лише вивчення англійської мови, оскільки участь у програмі беруть і представники національних меншин, вони мають змогу тут покращити знання української мови. Так і з угорський клас, так і з український клас. Так. І поруч вивчення англійської мови і навіть тренування йдуть не тільки на вивчення англійської, а й вивчення державної мови. Наразі заступник міністра освіти України повідомив, що дійсно представники національних меншин, зокрема учні в школах, не володіють українською мовою на належному рівні. Воно пов'язано з двома речами. Ну, перша річ – це те, що тут немає україномовного оточення. Тому що це є моноетнічні села, в родині ти говориш рідною мовою природньо, телебачення у тебе налаштовано теж на ті канали, які говорять тією ж мовою, яку ти добре розумієш. І українською мовою ти стикаєшся тільки в школі і переважно тільки на уроках української мови там і літератури, і цього є, ну, буває недостатньо. Це є одне. Друге питання, воно пов'язано з методиками викладання української мови. Тут вже питання наше. Програма передбачає вивчення англійської мови за сучасними методиками. За кордоном викладачі навчають через діалоги, невимушене спілкування, а навіть через ігри та фільми. Саме так навчалися протягом 10 днів і українські школярі за програмою. Заняття відбувається щодня, щобудня, з 9 до 15:30. Вони грають в ігри, вони отримують власне методики щодо вивчення англійської мови, вони мають вправи на критичне мислення, на проєктне мислення. Тобто дітки роблять спільно з волонтерами і з менторами свої соціальні проєкти. Вони вчаться лідерству. Найефективнішим способом вивчення іноземної мови вважають спілкування з носієм мови. Саме тому з дітьми в таборі працюють волонтери з Америки та Туреччини, які розмовляють виключно на англійській мові. Ми граємо в ігри, говоримо про відмінності у житті їхніх країн та моєї. Дітям це подобається, і я думаю, що 10 днів достатньо, щоб вдосконалити мову, адже в них хороша пам'ять. Фінансуванням проекту в Україні займається посольство США. Щоб діти вдосконалювали свої знання з англійської, вчителі мають цікаво та по-сучасному її викладати, переконані у посольстві США в Україні. Що я бачу в школах, це дуже тішить. Діти цікавляться англійською. Ми були в трьох школах. І в кожній діти справді хотіли вчити англійську. 400 вчителів з українських шкіл навесні проходили спеціальні навчання від нашої програми в Києві. Саме щоб удосконалити методики викладання в Україні та спростити спілкування вчителів та учнів, був створений проект GoCamp. Ми почали перетворювати звичайні українські школи на безкоштовні для дітей літні мовні табори за участі міжнародних волонтерів та з особливою методологією. Саме завдяки нашим міжнародним партнерам нам вдається проводити тренінги для вчителів, для того, щоб надавати нові методики викладання та показувати, що таке викладання через гру та що таке ці взагалі модерні методики. Організатори результатом задоволені і планують проводити табори в інших областях не лише влітку, а й протягом усього року. Але тепер ми застосовуватимемо практику GoCamp протягом всього року в форматі вже не пришкільного такого табору, а після занять діти будуть залишатися з іноземними волонтерами, також у формі гри, у формі спілкування вивчатимуть англійську мову, матимуть власний проект GoCamp. Найбільшим торгівельним партнером Закарпаття за останні півроку була Угорщина. У січні-липні на митниці Закарпаття зовнішньоторговельний обіг зріс на 29,5%. Інспекторами Закарпатської митниці ДФС протягом 7 місяців 2018 року оформлено 96 766 митних декларацій.
Саме Угорщину через пункти пропуску митниці здійснено експортно-імпортних операцій на суму 32 мільярда 713 мільйонів гривень. На другому місці – Німеччина, сума операцій з якої становить 4 мільярди 333 мільйони гривень. На третьому місці – Австрія, із сумою операцій понад 3 мільярди 717 мільйонів гривень. І до проблем комунальних. Щоразу після дощу жителі мікрорайону Горяни в Ужгороді взувають на ноги гумові чоботи. Через роками нечищені канави всі стічні води виливаються у їх угіддя. Територію мали б обслуговувати працівники облавтодору, та чомусь цього не роблять. Розбиралась ситуація Мар'яна Мартин. Чудові дерева яблуньок, горіхів, ростуть квіти. І ні, я не в якомусь саду. Я поряд з канавою, по якій по факту мали б текти дощові води. І течуть, однак, через зарості в самій канаві та на її узбіччі. Тільки но випаде дощ, вся вода лється прямо в угіддя. Огородні вода, кругом, слухайте, тут у мене колодязь. Колодязь був затоплений повністю рівно за двором. І вище двора, бо що то говорити. То просто один ужас. Як то можна так жити і взагалі? Гади вже тут, вже розводяться гади. Пані Галина – жителька мікрорайону Горяни в Ужгороді. Саме її хата розташована навпроти канави. Днями пенсіонерка змушена була знімати підлогу та оновлювати фундамент. Адже від вологи у будинку все покрилося пліснявою. Однак не тільки пані Ганна стала заручницею ситуації. Повний двір води. Повний двір, бо та вода сходить одних до нас. Ой-ой-ой-ой. У 8-му році, що наступило, найбільше вода ми визивали машину, машина викачувала. Та наша вулиця взагалі то чудо було. Ну, таке от. Подекуди засмічена ще й відходами, які тут залишають недобросовісні жителі. А колись це був спокійний район, згадує уродженка району пані Юстина. Було непогано. Нам потім почали цю трасу строїти і пішло. Помалу спочатку було непогано ще, а потім як почало заростати тим драчом тим всяким. Ну і пішло далі. Аби було зрозуміліше, це вулиця, над якою тягнеться об'їзна дорога митного контролю. Коли її будували, обслуговування території взяли на себе представники служби автомобільних доріг. Час від часу, після численних звернень жильців, проводили покоси і на цьому крапка. Ця канава є у них на балансі і вони це визнають. І під тиском, під листами звернення в прокуратуру були. Тобто це тягнеться вже поспіль 10 років. Всю протяжність треба облаштувати тими бетонними лотками. Воно допоможе, тому що тоді вона не буде так заростати. Вона не так буде замулюватися з тими стічними, як кажуть, піщаними сумішами, які йдуть з самої дороги. Жителі сподіваються на облаштування канави бетонними лотками. Погоджуються з цим і працівники служби автомобільних доріг. Однак провести такі роботи можна планово, в рамках капремонту самої дороги. Потрібний капітальний ремонт. На жаль, капітальних ремонтів останніх 10 років практично не було, можна сказати. На експлуатаційне утримання, за рахунок експлуатаційного утримання, такі роботи серйозні з лотками і так далі, тільки очистка їх. Від грязі, від цього. Перевлаштувати нові лотки можна тільки за рахунок капітального ремонту. Окрім того, що коштів катастрофічно не вистачає на капремонти, на експлуатаційне утримання з потреби у 600 мільйонів виділили тільки 100. В результаті змоги немає навіть покосити канаву, каже Василь Рурич. Коштів стільки вистачає, що не вистачає на ямковий, не вистачає на зимове утримання тих коштів, що виділяють. Тому, відповідно, покос вроді недорогий, але нема коштів, тому що треба зробити ямковий, треба зробити знак покласти. Такі роботи, які впливають на забезпечення безпеки руху, треба в першу чергу робити. Зважаючи на те, що в мікрорайоні переважна більшість жителів – це пенсіонери, працівники служби автомобільних доріг пообіцяли в найближчий час провести покоси. А що стосується встановлення бетонних лотків, то це тільки під час капремонту об'їзної, а його планують на рік 2020. Закарпатська обласна рада просить парламент вирішити на законодавчому рівні питання заборони ввезення в Україну окремих видів полімерів та продажу поліетиленових пакетів. За інформацією ООН, щохвилини у світі використовується 10 мільйонів пластикових пакетів, які розкладаються упродовж сотень років.
Зважаючи на це, 44 країни світу повністю або частково заборонили використання таких пакетів. А на Закарпатті у зв'язку з відсутністю потужностей для переробки відповідного типу сміття, а також обмежених площ сміттєзвалищ, проблема забруднення поліетиленом є надзвичайно гострою для жителів області. А от у Мукачівському селі Ключарки вже близько місяця не вивозять побутові відходи. Місцеві припускають, це тиск з боку міської влади на місцевих жителів, більшість з яких і на громадських слуханнях, і при письмовому опитуванні відмовилися об'єднувати з містом Мукачево. Сільський голова каже, цього разу вдалося отримати, бодай, пояснення від директора АВ Мукачево. Надав недавно мені лист, буквально в четвер зранку юрист його привіз і сказав, що зверталися у комунальне підприємство «Чисте місто», яке знову не дало дозвіл на полігон вивозити побутове сміття. Причина відмови проведення експертизи біологічних відходів працівниками Держспоживслужби. Як з'ясувалося, ММКП «Чисте місто» під час здійснення захоронення твердих побутових відходів, що вивезли АВ Мукачево, виявили біологічні відходи, які нібито заборонені для захоронення на полігон. Ну, не знаю, чи розтин там кішці роблять, чи встановлюють причину смерті. Ну, ситуація не змінилася. Люди, які були за об'єднання попередньо десь налаштовані, зараз категорично не хочуть об'єднатися. От каже, от як нас давлять, каже, це неправильно. Та держимо в ящику, чекаємо машину. Та ми не можемо нарушити екологію. Редакціям студія звернулася з інформаційним запитом до центрального офісу АВ щодо ситуації, що склалась. І далі інформація в цифрах. Державна служба статистики опублікувала дані, як змінювалася цінова політика на продукти протягом літнього періоду. Подорожчав один з найпопулярніших продуктів – хліб. Його ціна піднялася аж на 15 копійок – до 19 гривень 55 копійок за кілограм. У той же час батон виріс в ціні всього на 7 копійок. Здорожчали крупи та макаронні вироби. Рис зріс в ціні до 23 гривень 44 копійок за кілограм, а макарони – до 15,5 гривень. Зросла ціна і на гречку – відразу на 55 копійок, середньої вартість – 17,70. Ціна на курятину в середньому підвищилася на 20-30 копійок, а ось молочні продукти подешевшили. Також у ціні впали овочі та фрукти. Україна змінює правила маркування продуктів. 10 липня парламент проголосував у першому читанні за законопроект щодо врегулювання порядку маркування харчових продуктів та запровадження штрафів за надання недостовірної інформації на упаковці. Ухвалення закону про інформацію для споживачів щодо харчових продуктів дозволить вітчизняним виробникам збільшити свою присутність на ринках ЄС, так вважають експерти. А українським споживачам цей закон дасть можливість позиватися до виробників у разі невідповідності складу та опису, як це практикується у Європі. Чи звертають увагу закарпатці на інформацію на етикетках, дізнавались наші журналісти. Кожен другий, купуючи товар, перш за все звертає увагу на етикетку. Принаймні так стверджують маркетологи у результаті досліджень. Визначальним фактором для більшості у виборі продуктів харчування є його склад. Проте в Україні ця інформація деколи неповна або навіть і не відповідає дійсності. Опитали мукачівців, чи звертають увагу на етикетки на продуктах харчування та на що саме. Звісно, во-первых, на дату, на состав. Ну, состав дуже маленькими буквами написано, тому... Ну, не видно часто. В составе я не знаю, потому что, ну как, я же не знаю, что там, из чего оно состоит. По дате были переклеенные даты. Дату обязательно, свежесть надо знать. Так, ну и вообще, где производится, кто рыбник. И потом, знаешь, какие уже продукты часто берешь, то только по этим этикеткам уже ориентируешься. Я без очков плохо вижу, знаєте, і так прошу продавця, щоб мені розтолкував, незручно. По-перше, на маркування, а потім на етикетку. Виробник і склад продукту. Щоб поменше було, є, довіряю бірки, на якій написано. Перше, за то виготовлення, потім на маркування, також звертаємо. Ну, ми зараз стараємося все свіже купувати, переважно не на ринках, а в магазинах, бо там, думаю, що надійніше, я так вважаю. Ну, склад, звичайно, чи є, немає багато цих красителів. На цьому, чи немає якихось шкідливих домішок, ніяких немає. Читаю дуже так щепетильно називаю. Складники, еки, щоб був натуральний продукт. Серед опитаних повідомили і про факти невідповідності інформації на етикетці. Однак не всі мають бажання, час чи знання відстоювати свої права. Не брав, хай воно далі лежить і продасю. На вид, так сказать. Чек и в магазин к продавцу. К
адміністратору. Таких випадків, на жаль, є досить багато. Практика в нашому місті, зокрема, зводиться до того, що дійсно інколи мають факти прострочених продуктів. Тобто не тільки виробника, додається ще недобросовісність інколи і самих реалізаторів цієї продукції, потрапляння на ринок споживчих продуктів, котрі не обов'язково виробляються в країні, скажімо, в Україні, вони заводяться інколи за кордону, і є проблеми з мовним, скажімо, вчитуванням, не всі ж іноземну мову можуть нормально считати. Тому йдеться про певні стандарти, котрі би були достатні, мінімізовані, але необхідні. Підтвердили факт, що в Україні не так просто довести продавцю невідповідність продуктів і представники захисту прав споживачів. Проблема існує в доведенні правий чи неправий споживач в своїй позиції, правильно чи неправильно він ставить свої претензії до того чи іншого продукту. І, зокрема, що стосується харчових продуктів, дуже важливо, бо це пряма небезпека здоров'ю і життю людини. Часто доводиться зустрічатися з проблемою, коли довести склад інгредієнтний, скажімо, того чи іншого продукту є досить непростим. Доводиться інколи звертатися за проведенням експертизи. Це досить дорогостояча вже процедура, як для споживача, так і для організації, зокрема, бо в часі воно розтягнуто. У Європі покупці менше звертають увагу на етикетки, адже випадків невідповідності продуктів харчування дійсності небагато. Крім того, споживачі законодавчо захищені більше, ніж в Україні. За границею я там не дивлюся, тому що там є гарантовано, там є, що дивитися не треба, товар якісний і добрий товар. І срок такого, що був срок прострочений, такого не може бути. Перш ніж купити продукт, я шукаю інформацію про нього в інтернеті. І якщо інформація на етикетці відповідає зазначеній в інтернеті, тоді купую. Якби купив товар і виявив невідповідність, за 2 тижні можу його повернути. На жаль, в Україні маркування продуктів харчування недосконале. І цим самим залишає можливість виробникам уникати відповідальності. Маркування, воно мусило б містити в собі і достатню інформацію, в той же час доступну та просту, щоб споживач міг зрозуміти одночасно, про що власне йдеться. Це наші спостереження якби з практики. І, на жаль, доводити навіть в суді важкувато, оскільки посилання на докази, зразу виникає така проблема і на сучасному етапі вимагає судочинство рівноправність і, скажімо, рівність та, скажімо, право захищати і обов'язок доказувати свою сторону самостійно, і це виникає відповідно проблема і у правників. 10 липня 2018 року 226 народних депутатів підтримали в першому читанні законопроект номер 8450 щодо врегулювання порядку маркування харчових продуктів та запровадження штрафів за надання недостовірної інформації на упаковці. Це намагання вже законодавця відреагувати в деякій мірі на ці питання, і, зокрема, в першу чергу на харчові продукти, і зобов'язати всіх виробників як мінімум дотримуватись стандартної форми або стандартного мінімуму інформації, котрий би мав міститися, був нормально щитуємий, щоб він не плутався з рекламними якимись речами. Тобто те, що на сьогоднішній день вдалося зрозуміти і споживачу, і виробнику, привести до порядку. Ухвалення закону про інформацію для споживачів щодо харчових продуктів дозволить вітчизняним виробникам збільшити свою присутність на ринках Європейського Союзу. Так вважають експерти. А українським споживачам цей закон дасть можливість позиватися до виробників у разі невідповідності складу та опису, як це практикується у Європі. Світ не без добрих людей. Днями довели це жителі Закарпаття. В обласному центрі відбувся благодійний концерт на честь Аніти Білей. Нагадаю, 2 роки тому на дівчинку впало дерево і вона отримала важкі травми. Аніта вже перенесла не один десяток операцій та лікування ще не завершено. Тож скільки вдалося зібрати коштів на лікування дитини, мої колеги розкажуть. Світ не без добрих людей. Закарпатці цього тижня це довели. Спільними зусиллями назбирали більше 25 тисяч для допомоги Аніці Білей. На її честь цього тижня близько 30 талановитих виконавців з усієї області організували благодійний концерт. Ніжка на 15 сантиметрів коротша. Вони з мамою в дуже скрутному становищі. І практично лікування ще тривале, потрібне і серйозне. Цей концерт, мабуть, унікальний такий. Мабуть, вперше в такому святому приміщенні проводиться таке благодійний такий захід. І повірте мені, всі артисти, що відгукнулися прийти на концерт, це і прекрасні люди. Різножанрова концертна програма чекала на всіх охочих допомогти. Розважали публіку рок-гурти, танцювальні колективи, а також народні виконавці.
А на вході гості заходу мали нагоду поласувати смачненькими тістечками, випити запашної кави, все заради повноцінного життя юної постраждалої. До нас долучилися багато благодійників, господинь хороших, які напекли нам тістечка. Це біля 10 дівчат, які приготували смачні тістечка домашні. Та також одна із дівчат долучилася, принесла 20 блоків води. Концерт не почався, а вже тістечка, дивіться, як розбирають. Чимало жителів прийшло, аби підтримати дівчинку, адже історію Аніти Білай знає чи не кожен ужгородець. 2 роки тому дівчинка поверталася зі школи, якраз зателефонувала мамі. Та розмову перервала біда. На території школи зрізали дерева, величезна тополя впала на Аніту. Її одразу госпіталізували з забоєм головного мозку, багатоуламковим відкритим переломом обох кісток лівої гомілки і обширними інфікованими забійними ранами. Минув час, ніжка дівчинки досі не просто виглядає неестетично, а наразі навіть не функціонує. Це, я вам скажу, дуже важко. Вона мені кожний, деколи тепер, коли вже наступає 8 клас, вона надіяла, що вона піде в школу. Коли їй сказала, що ще один рік треба бути вдома вчитись, дуже розстроїлася і змінилась навіть в характері. Їй важко сприймати те, що вона не така, як інші. Розповідає пані Оксана про те, як змінилося життя її донечки за 2 роки після нещасного випадку. І не може втримати сліз. Аніта досі не ходить. В 13 років перенесла 27 операцій. І це ще далеко не кінець лікування. Чекаємо наступну 28-му операцію тепер, в жовтні місяці. Попереду ще дуже багато років в нас. Скільки операцій ще буде, невідомо, тому що будуть дивитися поетапно, як Анітка переносить слідуючі наркози і що можна далі зробити. Так як їй 13 років, тепер потрібно робити повторне ангіокате. Це досить ризиковано. Її ніжку вкоротили на 15 сантиметрів. Батька в сім'ї немає. Через біду пані Оксана не має можливості працювати, платити за орендоване житло. А донька щоденно потребує знеболюючи. Перший час працівники фірми, яка займалася обрізкою дерев, а це, нагадаємо, приватники, які виграли тендерні процедури, допомагали пані Оксані з оплатою орендованого житла. Двічі кошти виділили і чиновники міської ради. Першого разу звернулося 2016 рік, згідно рішення сесії було виділено 30 тисяч гривень. Далі у 2017 році було виділено 20 тисяч гривень, тобто обидва рази, 2 звернення і 2 рішення. Обидва рішення сесії були як виняток, оскільки вона не є мешканкою міста Ужгород. Однак нині ті, хто через халатність забрав в дівчинки роки життя, забули про сім'ю Білей. А окрім того, каже мати, працівники фірми намагаються шантажем змусити забрати заяву із суду. Перерахували у 2017 році, це коли я прийшла і їхній адвокат мені сказав, щоб я йшла на роботу, якщо мені потрібно платити за квартиру, я маю йти на роботу і заробити ці кошти. Поменше було преси, журналістів, і вони нам будуть допомагати у всьому. Пройшов рік, не було ні преси, ні журналістів, все затихло, і вони так само затихли. Обіцянок вони своїх не виконали. Пропонували нам 2000 доларів перед від'їздом в Київ, перед операцією в квітні місяці. 2000 доларів, коли я відмовилась, почали мені погрожувати тоді. Мати судиться з кривдниками донечки, справи відкрито 2 – на працівників та окремо на директора фірми. Юридичний консультант каже, згідно документів по тендеру, фірма мала дозвіл тільки на кронування дерев, однак не на вирубку. Наразі цікавиться, чи планує у правовому полі з'ясовувати обставини, власне, і замовник фірми – Ужгородська міська рада. Дивується, чому ж не проконтролювали роботи у школі і комунальники мерії. Варто наголосити, горе тополя, яка змінила долю цієї дівчинки, росла на території школи. Та навіть місце, де завжди багато дітей, не було огороджено. Так запевняють як очевидці, так і розповідає Аніта у розмові з юристом. Аніточко, доню, тебе попереджували, щоб ти не підходила до цього дерева? Mm-hmm. Ти щось чула таке? Ні. Вони працювали, і ти просто йшла зі школи і розмовляла з мамою по телефону. На концерт Аніта чекала з нетерпінням. І ось нарешті дівчинка разом з мамою насолоджується концертною програмою з першого ряду. І дякує всім, хто долучився до заходу.
Дякую всім, що прийшли. Варто вірити, що вже найближчим часом Аніта продовжить життєвий шлях самостійно без милиць на обох ніжках. Зможе нарешті одягнути коротеньку сукню та разом з мамою відвідати чимало концертів. Принаймні, дівчинка про це мріє, і цього їй бажає багато небайдужих. Аніті здоров'я. Щоб вона швидше виздоровіла, щоб була здорова, щоб бігала, як всі інші. Анітка, видужуй! Перша лісова дорога з кільцевим рухом з'явилась у Карпатах. Її збудували у Рахівському лісодослідному господарстві. Транспортне кільце знаходиться на висоті більше 1000 метрів над рівнем моря, а далі нова дорога йде вище до полонини Бреску. Проїхалася лісовою трасою журналісти М-студіо. Кругову розв'язку посеред гір проклали цього року для того, аби там могли розминатися лісовози. У цьому місці сходяться одразу 4 урочища, які належать до Рахівського лісодослідного господарства. Ми знаходимося на перехресті 4 лісових доріг, напрямок Лепів-Лемський, напрямок Малий Трифів, напрямок Комен і напрямок Балцатул-Верх. Балцатул-Верх. Висота над рівнем моря 1090 метрів. Ці дороги побудовані за період 10 років. Прокладати дорогу в цьому напрямку почали у 2007 році. Після буревію з гір було потрібно вивезти повалені дерева. Спершу роботи фінансували з державного бюджету. В останні роки лісівники роблять це своїми силами. Новий шлях протяжністю майже 5 кілометрів, що веде на полонину Балцатул, проклали лише власною технікою лісництва. В середньому у нас витрачаються кошти приблизно 400-420, як в залежності від категорії ґрунту, від складності влаштування дороги, 400 до півмільйона гривень за 1 кілометр збудованої такої готової дороги. При будівництві лісових доріг використовують так званий австрійський метод, тобто майже всі роботи виконують екскаватором. Їх у Рахівському ЛДГ є 2, обидва отримали в 2008 році. Така техніка, залежно від щільності скель та кількості дерев, щодня проходить від 10 до 100 метрів. Це земне полотно засипаємо, глину копаємо, ярок, аби як є ярок, то файна дорога. Стікає вода, де є вода, дороги не буде. Починаю копати, пеньки вириваю, складаю і так. Робимо раз дорожну основу, а потім засипаємо каменем оцим, гнилим. І копаємо ярки, аби вода не розмивала. За утримання лісових доріг відповідатимуть самі лісівники. Вони ж будуть основними користувачами. Потрібні такі шляхи і рятувальникам, аби в разі пожежі швидко дістатися куди потрібно, і лісовій охороні. Також дорогами користуються туристи і приватні підприємці. Наприклад, місцеве підприємство із лісопереробки ЕВК за місяць спускає з гір понад 500 кубометрів деревини. Для цього їздить хоча б одна машина на день. Що не дуже вигідно. Легше вивозити ліс нам колісним транспортом, лісовозами, чим проводити трилювальною технікою. Бачите, скільки ми багато проїхали, і оце бо нам треба трилювати колісними або гусеничними тракторами. І це набагато економічно невигідніше. Подальше розширення мережі лісових доріг у планах Закарпатського обласного управління лісового і мисливського господарства. Попри роки роботи, в лісах області придатних для проїзду шляхів у рази менше, ніж у країнах Європи. Про густоту лісових доріг у країнах Північної Європи вона сягає близько 30 кілометрів на 1000 гектарів. В Німеччині 38, у країнах Балтії, Прибалтики 10 кілометрів на 1000 гектарів. В нас по Закарпатському обласному управлінню сітка доріг починалася з 4,5 у 2007 році. І зараз ми вже досягли більше 5 кілометрів на 1000 гектарів. Цього року на Закарпатті лісівники планують збудувати близько 20 кілометрів дорожнього полотна і облаштувати твердим одягом близько 35 кілометрів. Майже всі ці роботи лісгоспи проводитимуть за свої кошти.
Таким побачили цей тиждень журналісти нашого телеканалу. Більше інформації шукайте на нашому сайті mstudio.net.ua, а також в соціальних мережах. Бажаю вам яскравих моментів у житті і лише позитивних новин. Бувайте!